Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. І сьогодні я хочу запропонувати вам практику, яка називається «Взаємодія зі стихіями». Гадаю, усі знають або чули, можливо, не задумувалися над тим, що ми, люди, живемо на землі і постійно взаємодіємо з 4 стихіями – земля, вода, повітря і вогонь. Ми щодня дихаємо повітрям, яке нам життєво необхідне для життя. Ми майже на 70% створені із води. Без води помирає усе живе на планеті. Ми використовуємо вогонь, щоб зігрітися, а головним джерелом вогню, ви зараз дивуєтесь, є сонце. Ми обробляємо землю і вирощуємо на ній врожай, щоб прогодувати себе. Дані стихії представлені в нашому світі яв на планеті Земля певними ресурсами, якими ми користуємося. В ефірному світі прав ці стихії представлені у вигляді жінок у нашому уявленні. Проте без фізичного тіла, бо воно є лише на планеті Земля. І мають десь в 1,5 рази більше зріст, ніж ми люди. Дуже гарні жінки, я вам хочу сказати, і дуже люблять взаємодіяти з людьми. З цієї практики ми будемо вчитися з ними взаємодіяти, пам'ятаючи про головний закон взаємодії. Усе у світі побудовано на 4 основах. Закон, взаємодія, взаємопоміч і любов. Суть цього закону і суть любові ви вже усвідомили на навчанні. Перейдімо до самої практики. Дану практику необхідно застосовувати тоді, коли ви хочете спасти себе або свій врожай від якихось складних погодних умов. Наприклад, ви можете звернутися до стихії води з проханням дощу або навпаки його зупинки для збереження свого врожаю. Зупинки дощу у разі зливи і можливості затоплення вашої домівки. Ви можете звернутися до стихії вогонь з проханням зігріти вас промінчиками сонця, коли ви замерзли. А сонце, як я вже сказала, має пряме відношення до стихії вогню. Або попросити його не палити ваш врожай. До стихії повітря ви можете звернутися у разі сильного буревію з проханням зберегти вас, вашу сім'ю, вашу домівку чи ваш врожай. До стихії земля ви можете звернутися з проханням дати вам гарний врожай у цьому році. Тобто ви розумієте, що усі випадки взаємодії зі стихіями дуже індивідуальні. У разі сильного буревію вам потрібно звертатися не до однієї стихії, а до декількох – води і повітря. Тобто немає універсального запиту, немає універсального звернення. Проте я хочу вас навчити, як правильно звертатися до стихій. Візьмемо, за приклад, буревій та сильну зливу. Своє звернення ви починаєте словами. Я звертаюся до стихій. Називайте яких саме, якщо їх декілька, або до однієї. У даному випадку це вода і повітря. З проханням зберегти мене, мою сім'ю, мою домівку, мою худобу, мій врожай. І перераховуйте усе, що вважаєте за потрібне. Від сильного буревію та зливи. Дякую вам за вашу допомогу. Тобто ви не можете просити зупинити ці стихії, дощ та сильний вітер. Тому що ви не можете впливати на зовнішні процеси, які відбуваються на планеті. Але ви можете попросити, щоб ці процеси не нашкодили саме вам. А вже яким чином це відбудеться, це вже на розсуд стихій. І пам'ятаємо закон свободи вибору. Ви можете просити лише за себе, свою сім'ю, свій дім. За сусідів, колег, без їх згоди ви не можете просити. Звертаючись до стихій, ви просто довіряєте і вірите у те, що для вас і вашої сім'ї усе складеться найкращим чином. І пам'ятайте головне, що без вашої віри у те, що ви робите і говорите, жодна практика не працює. Бажаю вам навчитися правильно взаємодіяти зі стихіями. А що значить правильно? Все вірно і любов'ю. Обіймаю серцем. Ваша Світлана.